Вітаємо, любі, з вами, як завжди, Тигролін та щонедільне оновлення гри Stressable Online. І так вже скоро Новий рік, і цього тижня нам додали відповідну вечірку з діджеєм, з новим крутим одягом, а також фейерверками і ліхтариками, коротше, ну, як завжди, думаю, ви розумієте. І ця вечірка буде доступна, як завжди, у нас на 2 тижні, а потім зимове селище у нас, на жаль, піде з Юрвіка до наступного року. Також новеньким у цьому році є конкурс від Іскріку. А дуже цікаво, який він, тож обов'язково подивимось. Ну, а також розробники написали про знижку останньої зустрічі. У якомусь магазинчику у нас занижені ціни на старий зимовий одяг і спорядження, тож дуже-дуже-дуже цікаво саме, які вони. І, коротше кажучи, ці предмети можна придбати востаннє, тож якщо що, будемо знати, що потрібно все скупити, якщо вам потрібно, бо наступного року цього не буде. Скотт Баттергуд шукав тебе раніше. Він хоче, щоб ти приєдналася до нього в срібну галявину. Думаю, він намагається переконати більше мешканців приєднатися до його косплею, чи що там у нього відбувається. Це, як я розумію, продовження того сюжету з Єті. Так, у нас тут ще одне завдання внизу, це, як я розумію, конкур. Ну, гаразд, ходімо до нашого Скотта Баттергуда. Певно, що там все залишилось, як і в минулому році, тож зараз, можливо, трішки коротенько розкажу вам, що там буде. Ми тут на початку, коротше, знову будемо дізнаватися, що там, як цікавенького у нас і новенького з'їдці. Скотт же Баттергуд дуже хоче дізнатися про снігових людей. І взагалі він така людина, яка дуже сильно любить екстрим, щось таке новеньке відкривати, але тим не менше він трошечки такий секундець, як то кажуть. Тож, як завжди, він потребує допомоги, ну, як і будь-хто на Юрвіку, від вершниць, тобто від нас. Ну і, коротше кажучи, після того, як ми з ним тут поговорили, він хоче піти до лісу голів, бо там, наскільки я пам'ятаю, будуть нас чекати Єті. І, коротше кажучи, ми йдемо туди, зустрічаємо його там. І він хоче розпалити багаття, щоб зігріти свої ніжки, бо вони замерзли в нього на зимі, на снігу, точніше. І, ну, думаю, ви бачите, що він в рубашці, то думаю, в нього там вже мала статися бурулька. Але то таке. Коротше кажучи, поки ми блукаємо, шукаємо ті дерева, щоб розпалити багаття, пан Скотт читає книгу по виживанню у такій природі. Потім він нам дуже-дуже нудно і довго розказує лекції про те, як потрібно оберегти природу і все т.д.т.п. Так що, якщо ви не знали, де слухати уважно, я жартую. Ну і потім, відповідно, вже після того, як ми розпалили багаття, він думає, що де як йому, як там виміряти ці сліди Єті, якщо сліди маленькі, то це ваш слід людський, а якщо великий, там з пічками чи чим, я вже не пам'ятаю, дощечками поміряти, то це 100% Єті. Нічого страшного, що ми і так розуміємо, що в них сліди більші. Ну, це таке, Скотт думає, що ми трошки тупенькі. Ну і, коротше кажучи, поки він це все розказує, в багаття кидають сніг, і ми, відповідно, розуміємо, що на нас напали Єті. І, звісно, що, правильно Скотт каже, гей-гей, давайте влаштуємо бійку сніжками. Ну, коротше, поки ми кидаємо снігом, вже в нас ці Єті пішли, втікли, видно, не захотіли вони дуже сильно бунтувати. Ну і, коротше кажучи, Скотт нам розказує, який він молодець, які ми молодці, і все т.д.т.п. Ну і поки це все стається, до нас підбігає маленька лисичка, там гарчить на нас, щось хоче, просить, і після цього Скотт вирішує допомогти, бо він від цієї молоти просто впав в таке захоплення прям. І, коротше кажучи, нас переносить в Морланд, на схил Морланда, і там ми прямуємо у печеру з гігантськими царапинами, і зайшовши туди, ми все ж таки спасаємо маленьких лисичок. Певно, що Єті там вирішив туди їх запихнути, чи я не знаю, що він вирішив з ними зробити. І після того ми бачимо, що наш Скотт опинився у крижаній пасті, це дуже смішно.
І починається, як на мене, саме цікаве. Страшний великий Єті хоче на нас напасти, як і на скота потергути, і, певно, так само в пастку заманити. Але, тим не менше, ми ж магічні вершники, йо-майо. І за допомогою якогось магічного вогню, як я розумію, ми все ж таки якось зупиняємо цього Єті, і він від нас відчеплюється, і каже, що ми дуже хоробрі, і все т.д.т.п. Ми ж такі всі дивуємо, що Єті нас розуміє і вміє говорити. Розпитуємо, що ж все ж таки трапилось, чому він тут. Він відповідно розповідає про себе, про те, чому він опинився на Йорвіку, про йорвікські аномалії, про те, чому їх якби родичі вирішили прийти на Йорвік. І таким чином ми розуміємо, що він не несе ніякої небезпеки, просто його побратимам захотілося трішки дізнатися, чому тут все відбувається, як, типу, що да як. І це ж відповідно пояснює те, чому пості так само зустрічаються у нас на Йорвіку. Ну і як результат, Єті попросив нас тримати в таємниці, він сказав, що можливо він ще прийде якось десь, можливо, точніше, зустрінемось, але тим не менше він, типу, як начебто вибачився і все, коротше, прийшло на норму, Скотт Бутергут навіть погодився тримати все в таємниці і влаштував таку невеличку зустріч з жителями Йорвіка, пояснив їм про те, що ніяких яєць він не знайшов, що він, ну, такий був неправий. Звісно, всі над ним трішки посміялися, але проте все, гаразд, ця історія закінчилась. Ну і, як то кажуть, на цьому все. Якщо хочете більш детально подивитися, там самі контексти, там, можливо, щось нове знайдете. У минулому році я робила ролик, тож, якщо цікаво, подивіться, я обов'язково залишу посилання під цим відео. Ну, а ми повертаємось в зимове селище. Так, тож, тут у нас десь є, ось якраз гоночка, тож, зараз будемо приходити. Цей конкурс з'явився в мене у видінні в день закінчення зимових свят минулого року. І з тих пір я працював над ним. Хочеш випробувати ці перешкоди? Усі вони саморобні. Ну, гаразд, давай. Що нас тут чекає? Так, в принципі, я оце думаю, чи був? І ніби ж не було конкуру минулого року, але чомусь... А, можливо, перешкоди, типу, просто у нас були і раніше, типу, як з тою схемкою, а вони, типу, як однакові, нібито. Хоча оцей от кут мене чимось, квадрат, точніше, він мені чимось нагадує щось, ну, типу, знайоме, що вже колись таке було. Треба подивитися ще там, що у нас є на схемці, але тим не менше, чесно, я не пам'ятаю. Дуже сильно не пам'ятаю, але, можливо, подивлюся відео з минулого року і трішки освіжусь в пам'яті. Але, тим не менше, прикольно так стрибати, особливо завжди додалену функцію, що можна зразу підряд стрибати, і це дуже круто. Якби це ще залишалося, можна було бігати не тільки в гоночках, було б набагато-набагато краще, адже хотілося б, знаєте, так поскринити, а поки ти біжиш гонку, це, ну, трошки погодитись важкувато, а хочеться прямо на всіх ракурсів, щоб, можливо, там перепригнути по-іншому. Так, тут він нам каже, що ми можемо ще раз завітати, коли у нас буде час. Так. Окей, скільки ти нам даси? 300 досвіду і 2 жетончики зимових. Чудово. І 50 шию, в принципі, непогано. Так, підвищимо левел коника. Я вже скоро буду на некачених кониках. Так, а що це за завдання нове? Цікаво, його не було, я пам'ятаю, що було тільки одненьке, але гаразд, давайте ще подивимось нашу вечірку, тут, як завжди, дуже-дуже-дуже сильно гарна. Так, там у нас діджей Ткай, тут у нас, типу, як їжа і плюс має бути, та, новий одяг, дуже-дуже сильно гарний, який блищить, який дуже дорого коштує. Але, тим не менше, прикольно, що цього року він такий темний. Цікаво, чому зазвичай були такі прямо яскраві кольори. Так, мені сподобалось це плаття. Чому його раніше не купила? Так, гаразд, що мені стільки бонусів сьогодні? Дякую, дякую.
Тут ми можемо потанцювати, тут посидіти біля вогнику і все таке. Так, а де знижки на товари? Я щось не бачу. Оце от знижка, те, що 59 шию? 999,59. Цікаво, ну гаразд. Так, тут у нас фейерверкова зона. Як я зрозуміла, так, як минулого року, тобто, ну, нічого не змінилося. Там у нас відлік до фейерверків, тільки я ніколи не бачила їх, якщо чесно, чи це тут, чи це на Йорвіку. А, можливо, в коментарях мені хтось підскаже. Так, тут у нас купа всього можна запускати. Ой, тут ліхтарики. Ой, як я їх люблю. Чесне слово, я по це просто зібралася і запустила ліхтарики. О, це було б дуже-дуже гарно. Але проте я хочу подивитися, що в нас за завдання, бо я не розумію, що це з'явилося. І так, це десь ось тут. Ось тут. Що тут у нас? Да, точно. Це завдання з цими лисичками, щоб ми їм змайстрували, типу, як домівку, щоб їм тут було комфортно. Це, коротше, дівчинка, яка, пам'ятаєте, ми її зустрічали, коли тільки почалося завдання з Єті в Морленді. Ось, здається, це вона і є. Коротше, вона ж займалася цими пістями, щоб їм було, типу, там, комфортно. І, коротше, каже, за її ініціативою ми тут робимо їм як дім, домашнє місце, де вони будуть відпочивати, і тут їм буде комфортно. І тож, якось так. О, як файно, в кінці нам дають лисичку. Блін, це дуже круто. Здається, минулого року щось теж таке давали. Тільки, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що. Ну, ви пам'ятаєте, та? В минулорічному відео все можна подивитись. Раз. Так, ну що, в принципі, на цьому все. Бажаю вам щасливих та веселих свят. Нехай все пройде добре, тихо, мирно. І нехай скоріше настане мир в нашій країні, в наших серцях, і нехай все буде добре. І всім бажаю успіхів в нових починаннях і з наступаючим новим роком. Бувайте!